Милосердя хочу, а не жертви, каже Христос в Євангелію. Сьогодні хочу привітати наших голів Карітасів, наших священників, тут всіх присутніх, великій кількості. Хочу привітати голів районних адміністрацій, голів міст. Хочу привітати наших всіх працівників Карітасу. Хочу привітати наших рятівників, які сьогодні тут присутні разом з нами і святкують свій професійний день. Хочу привітати всіх гостей, які тут є присутні, і наших хористів. Коломийська єпархія відзначає 30-річчя Карітасу Коломийському і Святого Рятувальника. Це дві структури спішать з практичною посильною допомогою людям з потребами. Ці дві структури об'єднують любов, бо тільки так можна робити людям добро. Люди моляться, працюють, а Бог їхніми руками помножує працю. Наше життя – це екзамен, і для нього дається короткий час. Церква – це спільнота вірних, яку провадить добрий пастир. Він дбає про добре пасовище. У Біблії Ісус часто називає себе добрим пастирем, а вірних – вівцями. Чому? Вівці не призначені для того, щоб носити вантажі. Ви ніколи не побачите вівцю, яка несе мішок, осел, кінь. Так, несуть тягарі, але не вівця. Ось чому Біблія порівнює вірних з вівцями. Ісус взяв наші тягарі, наші гріхи на себе. Вівці беззахисні. Ви коли-небудь бачили, як вівця гарчить або скалить зуби? Ні. Вони мають лише стадний інстинкт самозбереження. Вівці реагують на небезпеку тільки тоді, коли вони об'єднані. Якщо одна овечка відіб'ється від отари, вона стає легко доступною поживою для будь-якого хижака. Ми потребуємо один одного бути в спільноті, в церкві, у малій групі. Вівці не мають почуття напрямку. Одного разу в гірській місцевості ціла отара овець впала зі скелі. Вівцям потрібний той, хто їх поведе. Всі люди заблукали, як вівці. Кожен забрів на свою дорогу, як каже пророк Ісаїя. Вівці дуже цінні. В ті давні часи часто визначали по їх кількості рівень заможності, бо вони давали м'ясо, молоко, шерсть і багато потомства. Уявіть, наскільки цінніші для Ісуса люди, якщо Він приніс за нас у жертву самого себе. Коли вівця отримує рану, вона не може подбати про себе. Інші тварини зализують свої рани, але не вівця. Їм потрібний хтось, хто буде про них дбати. Люди поранені гріхом, поранені іншими людьми. І можемо всяко це заперечувати і казати: у мене все добре, але від себе не втечеш. Біблія пише: його ранами ми вилікувані. І в цій історії треба пізнати Ісуса і самого себе. Завдання нашого Карітасу Коломийського. Коломийська єпархія у своїй діяльності провадить людей пасторально. Сьогодні святкуємо 30-річчя Карітасу. Це і малий термін, і немалий термін. Його, це як для людини великий, як для історії це мало. Тоді його працю Карітасу ще благословив світлої пам'яті мученик владика Павло Василик. Тоді дякон Сергій
Трефяк очолив Карітас Коломийсько-Чернівецької єпархії. Сьогодні, після поділу на дві єпархії, Коломийську і Чернівецьку, отець Сергій є синкелом соціального служіння і директором, та продовжує очолювати вже Карітас, скільки Карітас Коломийський. Завдання єпархіального Карітасу є роздавати любов Христову, проповідувати заповіді Божі, блаженства, і завершення навчання має бути любов. Пояснення цього. Отже, команда працівників Карітасу мають бути практикуючими християнами і мають ними стати, допомагаючи потребуючим. В першу чергу треба накормити людину словом. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих, каже Матей у розділі 4. У Ісуса не було ані хвилини спокою. Одного разу він сів у човен і зі своїми учнями відплив на інший бік Галилейського озера, щоби залишитися з учнями наодинці. Але натовп побіг за ним по березі навколо озера. Ісус глянувся над ними і став навчати, а потім зробив диво, нагодувавши кілька тисяч людей 5 хлібами і 2 рибами. Христос проповідував, а потім робив диво, помноження хлібів і риби, допомагав тим, що було потрібно на даний час, і той, хто потребував помочі. Шукати корінь лиха треба нам, де він знаходиться. І ось команда Карітасу має шукати початок або корінь подій, явищ, проблем через спілкування з людьми. Це стосується як особистого, так і соціального аспектів життя. Український народ живе в реаліях повномасштабної війни. Безліч питань, викликів, трагедій. І як підсумок, чому? Де коріння цього зла? Яке має назву війна? Отже, війна. Що це? Звідки початок? Де вона взялася? Де ховається той, хто це пекельне лихо вивів з небуття в реалії сьогодення? Дуже часто ми прагнемо розпізнати волю Божу. Євангелія говорить, що по плодах маємо пізнати, чи це є Боже, чи ні, чи це є добре, чи ні. Правда така, що плоди часом не так швидко приходять, і ми можемо таким чином обманути себе, обманути інших, занадто швидко повірити. Найкращим плодом всього є любов, яка випливає з перебування в Ісусі Христі. Отже, може, варто просто запитати себе, чи я таким чином триваю у ньому, в Ісусі, і вмію любити, та чи любов є в моєму серці. Любов ближнього. Працівникам Карітасу Коломийського потрібно завжди пам'ятати 7 учинків милосердя для душі. Перше – грішника застерегти. Друге – неука навчити. Третє – в сумніві порадити. Четверте – сумного потішити. П'яте – кривду терпеливо зносити. Образу щиро прощати. І 7 – молитися за живих і померлих. І 7 учинків милосердя щодо тіла. Голодного нагодувати, спраглого напоїти, нагого одягнути, подорожнього в дім прийняти, недужому допомогти, ув'язненого відвідати, померло поховати. Сьогодні праздник. Все Євангеліє в житті є тут. Сам Господь сказав, що по тому пізнають учнів Христових, коли вони будуть мати любов із собою. Немає любові, тоді немає церкви. Запам'ятайте, високі думки, цитати, посилання на джерела поважних людей.
це тільки слова. Наприклад, вислови, що це тіло Христове, це єдність і сопричастя та багато інших прекрасних слів. І всі ці слова перетворилися в пустий звук. Якщо серед християн, я вже не кажу, немає любові, а хоча б і співчуття чи жаль, бажання помогти. У чому це проявляється? Хоча б не осуджувати один одного, а подивіться краще на себе. Хочете вийняти колоду із ока брата свого, а в самих той же час цілий лісоповал дерев. Треба жаліти і співчувати один одному, а найкраще – любити один одного. Апостол Павло каже, що ми всі є тілом Христовим, і це ми читаємо у творах святих отців. Сьогодні ми зібрались на ювілейну дату – 30 років Коломийського Карітасу. Години йдуть, дні проходять, а роки летять. І ми приближаємося до наступних ювілеїв. Чи хтось нас згадає, засновників у молитвах, чи хтось пригадає нас потім, це все залежить нині від нас. Служіння наше в якості працівника Карітасу Коломийського має виявлятися святим, християнським. Всі наші зусилля мають бути направлені на повагу між собою і ближніми, на повагу любові, терпимості один до одного. Працівники Карітасу, ви маєте принести в життя людей Христа і його науку, Євангелія. Інакше ваша праця буде пустим звуком. Пригадайте своїх засновників, котрі дали вам науку. Що таке християнство? Це не богословські твори, не докторати, а пряме життя. Пряме життя – це жаліти один одного, любити один одного. Що це починати? Джерелом наших думок і діл є наші думки. Боріться з думками, бо тут є корінь зла. Він може бути плодотворним для мого життя, а може згнити. Людина атакує добрі і злі думки. А які думки ви допускаєте в своє життя, залежить від вас. Людина, на які думки ваша праця в Каритасі наводить інших людей, це так само треба, коли робите милосердя для них, це так само треба подумати. Не так вирішив, не так сказав, не так повернувся, не так подивився, не так виділив увагу. І людина вже щось може думати інакше. Тому треба починати працю зі щирої молитви. Іншими словами, направити погляд всередину себе і там в серці побачити Бога і Христос, святі і церква. Ось там ці всі мають бути присутні в нашому серці. Коли більше будемо старатися допомогти людям із щирого серця, тоді менше будемо дивитися по сторонах світу, тоді менше будемо розсіюватися, менше будемо обсуджувати і краще будемо допомагати потребуючим, котрі будуть не тільки приймати допомогу, але й дякувати за цю допомогу щирою молитвою, а це важливо. Найкращою пам'яттю про нас буде виконання цих простих вказівок, котрі дав нам Христос і Церква. Жалійте один одного, любіть один одного. І тоді працівники Карітасу разом з усіма потребуючими в різних проєктах будете церквою живою та приведете до неї людей. Це є важливо, спасіння людей. Це є головна річ. Тоді отримайте ті дари, котрі Господь обіцяв церкві. Сьогодні маємо День рятувальника. З нами є з Карітас, з працівниками Карітасу, є так само присутні наші коломийські рятувальники. Це свято, яке відзначається в Україні щорічно 17 вересня. Робота працівників рятувальних служб дуже важлива для всього населення і потребує мужності, витривалості, зібраності і постійної готовності
прийти на допомогу, особливо сьогодні, в час війни, коли падають ракети, щось там горить, когось вбивають. Ми чуємо не дуже такі позитивні вісті, сумні вісті чуємо. І вони там завжди, хто є, працівники цієї служби рятувальної. Представники цих мужніх професій, сильні духом, професіонали, котрі з честю забезпечують надійний захист тих багатств України. Життя людей від вогню рятують та стихій. Вони захищають населення і території від надзвичайних ситуацій. Щиро вітаємо рятувальників, ветеранів цієї справи і тих, хто тільки вчиться мужній професії з їхнім святом. Бажаємо професійних успіхів, міцного здоров'я, бадьорості і сил на довгі роки, благополуччя і удачі, миру і добробуту та оптимізму, сімейного щастя і злагоди. Завжди повертатися додому живими і здоровими. Нехай Господь вас благословить на щасливе служіння Україні і українському народу, людям. Немає християнина без очищення совісті і покаяння. Немає християнства без совісті. Не зробивши добро особисто, не проживе своє життя. Будеш відчувати незручність в цьому світі. Правдиве щастя приходить до тих, хто готовий допомагати ближньому. Нехай покров і заступництво Пресвятої Богородиці, Матері Божої неустанної помочі, яка прославляється в Коломийській іконі, це мати твоя, ось вона тут є, оригінал, завжди перебуває з працівниками Карітасу і Єпархіального і нашими рятувальниками, укріпляючи їх у вірі. Господи, благослови розвиток Карітасу Коломийського і наших рятувальників через молитви та заступництво блаженного Миколая Чернецького, який є тут у храмі. Амінь. Слава Ісусу Христу!